У Чорнухинському районі поблизу села Курінька горить торф. Пожежа масштабна, адже на території загорання знаходиться 10 гектарів торф'яних покладів. Поблизу села Курінька Чорнухинського району від учора горять торф'яні поклади. Залучено 35 чоловік особового складу та 10 одиниць техніки. Площа торф'яних покладів – 10 гектарів. Як відомо, торф не горить, він тліє. Та виникла пожежа внаслідок горіння сухої трави та очерету на площі 20 гектар. Про це повідомив заступник начальника ГУ ДСНС України у Полтавській області Олександр Лисенко. Ми приступили до гасіння торфу на площі 10 гектар, яка виникла внаслідок горіння очерету та сухої трави на площі 20 гектар. Залучено 35 чоловік особового складу і 10 одиниць техніки. Сили засобів, які знаходяться тут на місці пожежі, достатньо. При подальшій гасінні пожежі, якщо необхідна буде додаткова техніка, будемо залучати. Наразі цих сил і засобів достатньо. Сьогодні рятувальникам вдалося тільки локалізувати пожежу. Поклади торфу продовжують горіти. Вогонь поширюється на все більшу територію. Пожежники планують ліквідувати вогонь через 5-7 днів, бо гасінням охоплена значна площа покладів.